Книга в книзі. В Івано-Франківську презентували унікальну фотоісторію Станіславова часів Першої світової війни. Видання «Велика війна у маленькому місті» містить розповіді, фотографії та листівки з приватних колекцій часів сторічної давнини. Аналогів книги досі не було, адже окремі матеріали, які увійшли сюди, ніколи раніше ніде не публікувалися, стверджують упорядники. Перегортали сторінки фотоісторії і наші кореспонденти. Як Станіславів пережив найжахливішу війну людства? Які історичні постаті тут бували? Які вулиці та квартали зникли з міста? Та як зготувати суп, який їли вояки австро-угорської армії? Декілька років наполегливої праці істориків, краєзнавців та колекціонерів. І про це змогли дізнатись прикарпатці. Велику війну у маленькому місті презентували широкому загалу. Вона налаштовує на ту філософію, знову ж, на ту потужну роль, яка мала ця війна на розвиток людства. Це вперше була застосована хімічна зброя, вперше люди по-інакшому ставитись до ціни життя людського. Непотрібні жертви, непотрібні вбивства. Кінець імперії, в кінці кінців. Початок революції і всяких перемін в Європі і в світі. І тому, я думаю, нам варто знати нашу історію і особливо нашого міста в ті часи, щоб ми знали, де ми будемо завтра і хто ми є такі. Більше 200 пуштівок та фотографій з приватних колекцій увійшли до книги «Велика війна у маленькому місті». До них підкріплені тексти Івана Бондарєва. Вони зібрані з розповідей очевидців тих подій, віднайдені в архівах Львова, Івано-Франківська і навіть піратським способом завантажені з електронної бібліотеки Бориса Єльцина. Тож книга – справжній артефакт. Це є фотоісторія, тобто фактично читач робить таку подорож вулицями нашого міста, бачить ці руйнування, бачить військових, бачить там різні побутові якісь там сценки, роздачу там хліба на вулицях. Ну і все це супроводжується детальними коментарями. Тобто, ну це такий от літопис, коли можна і побачити, і прочитати, і набагато краще воно тоді десь відкладеться. Автори-упорядники кажуть, що книжка в процесі створення кілька разів переписувалась через те, що постійно з'являлись нові матеріали та документи. А представлені у книзі листівки колекціонерам доводилось обмінювати та викуповувати за кордоном. Колекція збиралася по цілій Європі, оскільки всі поштівки з Станіславова відправлялися своїм знайомим родичам в інші країни. Тут їх зараз шукати не доводиться, бо вони відіслані. І збираю Польща, Німеччина, Нідерланди. Є навіть поштівка, яка відправлена в Канаду, в Аргентину. І викупляємо імінне, це на аукціонах, по-різному. Тут прослідкувати кожну. Кожна має свою історію, листівочка, і по-різному. Ну, ясно, що дуже рідкий випадок, щоб хтось тобі подарував. Треба або купити, або якимось чином виміняти, інакшого шляху немає. А от розпочинати читати книгу автори радять з кінця. Надзвичайно цікаву післямову написав Володимир Єшкілів. Почитати та переглянути історію Станіславова часів Першої світової війни приїхав народний депутат України Анатолій Матвієнко. Та війна знищила імперію, та війна збудила національну свідомість, та війна поставила на ноги багато держав. Зрештою, Україна якось її проспала і не стала незалежною. От якою була Україна в ті часи? І чому вона, можливо, їх проспала? Як вона прожила? Це швидше не в роздумах, а швидше в картинках. Я думаю, що той, хто буде листати, знайде, можливо, і запитання сьогодення. І як нам не проспати черговий раз? І як не загубити Україну? Фотоісторію «Велика війна у маленькому місті» вперше представили на книжковому форумі у Львові. Наразі унікальне видання вже є в Конгресі Сполучених Штатів Америки та в бібліотеках шкіл міста. Придбати його незабаром можна буде в книгарнях обласного центру. Вартість книги – 500 гривень.